Сьогодні приготувала до своїх заварних тістечок класичний заварний крем. Нам буде потрібно молоко, цукор, мука. У мене мука була пряжена і масло. Отже, починаємо з того, що молоко доводимо до кипіння. Я ще до молока, щоб воно не пригорало, даю трошки цукру спочатку. І решта цукру даю вже, коли молоко закипить. Муку я просію. Вона, бачите, в мене така є рожева, тому що вона пряжена. На мій погляд, тоді воно смачніше виходить в кремі з такою мукою. Муку я розбиваю з яйцем одним. Розмішую до повного розчинення грудочок. Молоко закипіло, даю цукор і довожу молоко з цукром до кипіння. Як закипить молоко з цукром, додаю зразу масу розбиту яйця з мукою. І весь час помішую, даю, щоб воно заварилося хвилинки 3 при помішанні постійному. Коли маса почне густіти, відставляю її. От маса починає густіти. Ще трошечки і відставляю її. Приливаю в тарілку. Ось такий густоти крем виходить. Додаю зразу столову ложку масла і ванільний цукор. Збиваю все. Потім воно легше вимішується вже з основною масою масла. Накриваю плівкою впритул до маси, щоб вона не покривалася такою плівкою. Масу охолоджую, тим часом масло звичайне збиваю до того, щоб воно побіліло і збільшилося в об'ємі. Після цього додаю по ложці нашої маси. І начиняю пирожино. Розрізаю їх і закладаю ложкою крем. І така смакота у нас виходить.